Заходи повинні бути більш активними у протистоянні російській агресії. На цьому сходяться більшість політиків та оглядачів. Утім, як це робити, консенсусу немає. У питаннях Росії і України, Росії та Грузії, з нашого боку, це звучить як це їхня вина. Це вина України, вина Криму, Грузії, бо вони не такі західні, якими ми б хотіли їх бачити. І тому ми не змогли зробити все, що необхідно, аби їм допомогти. Я знаю, що ми маємо проблему корупції в Україні, проблему з урядом у Грузії. Але й мова йде про вторгнення, яке відбулося. Суверенна територія була відібрана. І саме як про проблему вторгнення ми маємо про це говорити. Політичний оглядач Дейвід Сеттер вважає, що США програють у протистоянні з Росією, тому що не до кінця усвідомлюють наслідків конфлікту в Україні. На жаль, у США немає чіткого консенсусу щодо ситуації в Україні. Вони, напевно, не до кінця розуміють або не повною мірою сприймають наслідки того, що відбувається. Найкращий спосіб покінчити з війною – це дати українській армії засоби, щоб захистити свій суверенітет. На думку Сеттера, будь-яке проведення виборів в Україні за іншим від українського законодавством лише сприяє дестабілізації України. Я думаю, уся концепція Мінських угод неправильна. Єдині вибори, які повинні мати місце, це вибори по всій країні, де Донецьк та Луганськ беруть участь. Насправді немає сенсу говорити про оптимістичний час для виборів, які не повинні взагалі відбутися. Для країн Заходу важливо зрозуміти, і з боку ЄС, і з боку США, що тиск на Росію має бути посилений, що статус-кво неприйнятний. Має бути стратегія, яка допоможе відвести російські війська. Донині ЄС та США задовольняло замороження статусу-кво, але це несправедливо і не є вирішенням проблеми. З обговорень політики США щодо України в Сенаті та Конгресі останніми днями посол України у США Валерій Чалий зробив для себе наступні висновки. Перше, що сьогодні було сказано, що для того, щоб були якісь рішення по децентралізації, особливості самоуправління, самоврядування, має бути, як сказала Вікторія Нуланд, це повинно бути сізфайр, тобто таке стале припинення вогню. Це є розуміння в Сполучених Штатах. Я почув чітку позицію, що Сполучені Штати чітко налаштовані на продовження санкцій, тому що немає серйозних кроків з боку Росії в імплементації Мінських угод. Подальшу політику Заходу щодо України США та ЄС можуть більш-менш окреслити вже у вересні цього року під час саміту НАТО у Варшаві. На це сподіваються самі українці. І про це говорять в політичних колах США. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.